Сьогодні в рамках комітету ПАРЄ з питань культури, науки, освіти та медіа відбулися подвійні слухання, під час яких я представив свою майбутню доповідь на тему онлайн-навчання та спеціальні освітні потреби дітей з інвалідністю та труднощами у навчанні для дітей з особливими освітніми потребами. Також Євгенія Кравчук, голова профільного комітету ПАРЄ, представила свій репорт щодо протидії стиранню культурної ідентичності під час війни та миру. Вдячний колегам та всім учасникам за плідну та конструктивну дискусію. Адже порушення цих двох тем є важливими для подальшого забезпечення належної освіти та збереження культурної ідентичності у всій Європі. Під час слухань розповів історію створення доповіді на тему дистанційного навчання дітей з особливими освітніми потребами, яка спочатку була викликана пандемією COVID-19, а тепер і повномасштабною війною в Україні. Цей надскладний час показав, що не всі мають доступ до дистанційного навчання. Втім, навіть за його наявності не всім дітям підходить дистанційна освіта. За таких умов не всі можуть отримувати освіту на належному рівні. Доповідь спрямована на дослідження даної проблематики і привернення уваги країн-учасниць до особливостей дистанційного навчання дітей з особливими освітніми потребами, які обов'язково треба враховувати. Метою даної доповіді є напрацювання необхідних рекомендацій для держав-членів Ради Європи для забезпечення якомога більшого, якісного і ефективного процесу дистанційного навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Ці слухання стали важливою платформою для обговорення думок та позицій щодо даної теми. Це дасть подальше натхнення для ретельної та глибокої роботи, для підготовки доповіді. Також дуже важливо було те, що на цих слуханнях змогли виступити працівники освіти для дітей з особливими освітніми потребами, директорка Вигоцької спеціальної школи для дітей з порушенням зору Оксана Якимів долучилася до цих обговорень. І взагалі ця тема дуже важлива, тому що під час великих маніпуляцій, ліквідації закладів спеціальної освіти, дуже важливо, що сьогодні ця тема звучить в стінах ПАРЄ. Я нагадаю, що в Україні з 17-го року почалася реформа деінституалізації, і заклади освіти для дітей з особливими освітніми потребами опинились на межі ліквідації. Уявіть собі, що у всій Європі, у всьому світі такі спеціальні школи існують, і ніхто не ставить питання про їх закриття. В Україні, на жаль, з 17-го року почалася ця ганебна ліквідація, і ми з депутатами Верховної Ради, з громадськістю і батьками дітей з особливими освітніми потребами стали на захист цих шкіл і довели цю несправедливість і зупинили цю ганебну ліквідацію. На жаль, 56 шкіл не вдалося врятувати, але решта шкіл ми зберегли. І сьогодні звучить знов ця тема деінституалізації, але що хочеться сказати, що ці школи, вони потрібні і вони повинні існувати, тому що в Європі ніхто не ставить питання ліквідації цих шкіл. Йде мова про деінституалізацію закладів, де діти проживають на постійній основі, діти з інвалідністю або діти, в яких немає батьків, а ці школи, вони існують. І сьогодні дуже було важливо, що депутати ПАРЄ, депутати інших країн, почули цю проблематику. І вони підтримують нас у цьому. Батьки дітей, які вимушено виїхали в евакуацію і проживають зараз в Європі, з подивом дізналися, що такі школи є, і їхні діти сьогодні навчаються в європейських країнах, в спеціальних школах. У них було дуже велике здивування. Велике здивування викликає також парламентарів інших країн, які знають, що такі школи в них працюють, і з подивом дізнаються, що в Україні хтось ставить під сумнів існування цих шкіл. І дуже важливо, що ці школи стали опорою, напевно, я скажу так, для дітей, які навчаються на інклюзії, тому що під час дистанційного навчання дітям на інклюзії дуже важко одночасно онлайн з іншими дітьми, яких немає порушень здоров'я, засвоювати матеріал.
дітям, які не мають зору, дуже важко усвідомити, про що йдеться мова, що вчитель зображує на екрані. Їм треба все потрогати, потрібен час на з'ясування. А вчитель не може зупинятися просто на те, щоб пояснити окремій дитині, що ж вона мала на увазі. Тому ці діти зможуть приєднуватися до учнів зі спеціальних шкіл. Ще раз хочу підкреслити на завершення, що я вважаю особисто, що це, і я кажу це в стінах ПАРЄ, що це великий злочин ставити під сумнів існування таких спеціальних шкіл, які працюють у всьому світі. Це великий злочин, який скоїли в Україні люди, чиновники, які зупинили спеціальну освіту, намагалися зупинити і ліквідували спеціальні школи. І сьогодні діти внаслідок ліквідації спеціальних шкіл ще далі проживають в цих школах, проживають саме, тому що вони могли ходити додому, якщо це була школа, наприклад, в обласному центрі, і вони проживали в обласному центрі. Сьогодні вони вимушені були переїхати до іншої області, де така школа зберіглася. І от вимушені проживати там. Ще раз підкреслю, що ніхто не ставить під сумнів у всьому світі існування таких шкіл. Спеціальні школи для дітей з особливими освітніми потребами працюють у всьому світі. Це підтверджують ці парламентарі, це підтверджують батьки, які зараз навчають своїх дітей в цих спеціальних школах. І да, вони там, діти можуть проживати. Уявіть собі, це boarding school. Вони проживають в пансіонах, якщо така школа далеко знаходиться. Наприклад, в Польщі є центр для дітей з особливими освітніми потребами з порушенням зору. І там є і дитячий садок, там є і початкова школа, і загальноосвітня школа. І навіть після до 24 років діти можуть отримувати подальшу освіту. І да, там діти проживають, якщо їхні будинки знаходяться на відстані. І батьки приїжджають, забирають їх на вихідні. А деякі діти в Польщі залишаються до канікул, бо дуже далеко їхні батьки проживають. І це нормально у всьому світі, тому ще раз підкреслюю, це злочин закривати такі школи. І хочу нагадати нашим чиновникам, що Конституція України захищає права всіх дітей. Згідно Конституції, кожна дитина має право на освіту. І той, хто поставив під сумнів отримання освіти дітьми, є злочинець, який не виконує Конституцію, який не визнає Конституцію України. Це найвищий закон, який мають всі дотримуватись. Тому об'єднуємось разом заради дітей наших, заради захисту наших дітей. І на такому високому рівні, на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, ми сьогодні ставимо питання про збереження таких шкіл, про захист наших дітей міжнародними партнерами, щоб в наших дітей був такий самий доступ до освіти, до спеціальної освіти, як у всьому світі. Тим більше, що ми на шляху вступу до Євросоюзу. Дякую всім за увагу. Працюємо далі заради наших дітей.